Це учні-третьокласники 13-ї Полтавської гімназії. Серед них троє дітей-пільговиків. Станом на сьогодні харчується 81 чоловік, діти пільгових категорій. Це діти-сироти, це діти, позбавлені батьківського харчування, діти із інклюзивною, діти інклюзивної освіти, це діти учасників антитерористичної операції, діти батьків, які загинули або потерпіли під час виконання службових обов'язків. Діти харчуються поки що за рахунок батьківський, але з 1 листопада їм уже розпочалось відшкодування. Страви готуються згідно утвердженого Держпродслужбою меню двотижневе. Значить, в нього входить в раціон овочі свіжі або солоні, каші, картопляні вироби і обов'язково раз в тиждень молочно-кислі продукти. Сьогодні у нас котлета з яловичини, каша пшенична і помідор свіжий. Я наїдаюсь і це смачно. Я наїдаюсь, мені дуже смачно. Бо коли я поїм, то там... Я тоді за цілий день не голодна стою. Я сестра Олега Віки. Я являюся їхнім офіційним опікуном, так як батьків зараз на даний момент немає в живих. На харчування дитину для Віки гривень 20, 17. Олегові вже трошечки більше, 20, 25, навіть до 30. Якби накладно подали рішення суду, так як я являюся офіційним опікуном, паспортні дані, де приписані свідоцтва дітей про народження, для того, щоб було відшкодування за гаряче харчування. На даний момент чекаємо. Ці кошти будуть перераховані на картку одного з батьків або опікуна, і кожен батько або опікун буде витрачати на свою дитину кожного дня 17 гривень на безоплатне гаряче харчування. Тут головне врахувати ще, що повинні бути обов'язково довідки, які підтверджують деякий статус. З 1 вересня цього року діти пільгових категорій мали б отримувати сніданок за гроші з міського бюджету. Його вартість – 17 гривень. Через затримку тендерної процедури ми не мали можливості кормити дітей безоплатно. З 1 листопада це питання вирішено. Під час проведення тендерної процедури щодо закупівлі послуг процедура була призупинена через скаргу, яку подав один із представників компанії, що не пройшла тендерну процедуру. Рішення про виплату матеріальної допомоги за харчування учнів пільгових категорій за листопад та грудень депутати Полтавської міськради ухвалили на сесії 19 жовтня. Кадри з неї ви бачите на екрані. Карина Москаленко, Валерій Пашнін, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.